Привіт! Це друга частина відео Коні Камінол та DI-1611. У ньому я розповім про іншу причину поганого друку. Чому копії можуть бути темними? Як усунути цю проблему? Вас дивує, як можна вирішити цю проблему? Цікаво? Додивіться це відео до кінця. Воно допоможе у вирішенні подібної проблеми з друком на вашому копіювальному апараті. Не забудьте підписатися на мій канал. Отже, як уже розповідав у минулому відео, щоб вирішити проблему з друком темних копій, витягаємо блок проявки. Для цього відкручуємо фіксуючі гвинти. Розбираємо блок на дві частини. Виймаємо фотобарабан. Міняємо лезо очистки.
Проте не завжди причини темних смуг або копій є раки або лезоочисник. Іноді, коли копіювальний апарат знаходився у сирому приміщенні, причиною поганого друку може стати коронатор заряду фотобарабану. Як виправити цю проблему? Спробуємо промити коронатор з мильним розчином. Після цього одразу просушуємо коронатор звичайним феном для сушки волосся. Чудово! Тепер ставимо сітку коронатора на його місце. Встановлюємо коронатор заряду в блок проявки.
Тепер встановлюємо фотобарабан. Складаємо блок проявки. Встановлюємо його у копіювальний апарат. А робимо копію. Супер! Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. І не забудьте підписатися на мій канал. До зустрічі!